Галя давно зрозуміла, одним людям більше вдається перша половина життя, іншим – друга. Тільки треба не упустити свій шанс. До 40 вона розривалась між роботою в газеті «Площа, ринок» та «Домом». Її відділ називався «Людина». Улюбленим жанром було інтерв'ю, а професійним хобі – відкриття імен майбутніх знаменитостей. Першою взяла інтерв'ю у маловідомого викладача економіки, який сміливо і нестандартно мислив, а через кілька років, коли він став міністром економіки, уже не мала до нього жодного інтересу. Повернулася свого часу з фестивалю «Червона рута» і написала не про переможця, а про дівчинку, яку журі належно не оцінило і самовпевнено пообіцяла. «Слідкуйте за цією співачкою, на неї чекає успіх». І саме ця дівчина через кілька років стала переможницею Євробачення. Почула якось у столичному нічному барі, як співає чорношкіра дівчина, підійшла до неї. «Хочу написати про вас у газету». Заскочена увагою співачка наступного дня протягом 2 годин охоче розповідала про батьків, кохання, боротьбу із зайвою вагою, до якої схильна, і про те, що вона більше любить співати українською, бо ця мова краще лягає на музику. Ніколи згодом ставши відомою, співачка уже не давала таких щирих, відвертих інтерв'ю. Як мисливський пес відчувала Галя майбутніх зірок. Вона любила початківців, талановитих, жадібних до роботи й успіху, ще вільних від штучного піару, фінансових обов'язків і залаштункових зв'язків. І нерідко переставала захоплюватися цими людьми, коли вони досягали успіху і починали жити за законами політикуму або шоу-бізнесу, що, в принципі, одне й те саме. А удома на жінку-газетярку чекали гори невідкладних справ, що непомітно і вперто виростали в чергову побутову джомолунгму. На стелях помічала ганебне павутиння, а у щоденнику Віктора-молодшого двійки та категоричні звернення учительки до батьків. Старший син Сергій з говіркою та відвертого маминого синочка раптом на очах перетворювався на меланхолійного мовчуна, треба було негайно зрозуміти, що сталося. А чоловік Віктор-старший, що виріс на узбережжі Азовського моря, на баклажанах, помідорах, кавунах, ображено запитував: «Ми що, цього року так і не скуштуємо домашні ікри із синеньких?» Хлопці вперто розкидали шкарпетки по квартирі. А коли ті знаходилися, то обов'язково чомусь без пари. Пес Рудий, потерпаючи від сезонної ліньки, залишав шерсть на килимах та по кутах коридору. А чоловік ніяк не міг позбутися звички вішати вологі рушники на спинки крісел та на ручки дверей. Побут наступав на усіх фронтах. Галя тримала оборону. Їй все вдавалось наполовину і на роботі, і вдома. А у чоловіка тим часом справи впевнено йшли вгору. Він успішно ганяв машини з німецьких шротів в Україну, і до того часу, як ввозити старі іномарки стало невигідно, вже мав станцію техобслуговування на кільцевій дорозі біля Львова. «Давай купимо дім», – сказав він якось дружині. «На яку суму ти розраховуєш?» – запитала вона. «1100. Дай мені, я журнал зроблю». З такими грошима тоді можна було і будинок будувати, і журнал відкривати. Вони посварилися. Дім так і не купили. Далі жили у звичайній трикімнатній квартирі панельного будинку. Діти один за одним закінчили школу, вступили до політехніки і номер газети, але жодної публікації під її прізвищем там не буде. Її зусилля
розчинялися тепер в кожній сторінці, від заголовків до підписів під фото. Утомлювалася вона ще більше, а особистий результат губився в загальній справі. Знайомі при зустрічі неодмінно запитували, чому ти не пишеш? У неї не залишалося ані сил, ані часу на свої матеріали. Її задуми тепер втілювали інші, а вона відчувала себе зручним для команди тренером. Ділилася з початківцями своїми ідеями, сама телефонувала зіркам, аби вони не відмовили в інтерв'ю невідомому наразі журналістові. Надто безпорадним допомагала скласти список запитань. Потім редагувала тексти, виправляла смислові і навіть орфографічні помилки, викреслювала відверту дурню, забирала двозначності. «Як відчутно прогресує ваша стахура», – зауважила якось Ірина, переглядаючи свіжий номер «Площі Ринок». «А я думала, з неї нічого путнього не вийде». Напередодні саме з цим матеріалом стахури Галя особливо намучилася. І тепер після зауваження подруги вкотре замислилася над тим, що своєю підвищеною увагою до таких нездар вона знищує себе як професіонала, обмежує себе, заганяє у прокрустове ложе нереалізованих можливостей ще трохи, і її пишуче перо виявиться іржавим. Писала вона тепер лише у відпустках. Це були не газетні матеріали, а записи у блокноті щоденнику, думки, спостереження, замальовки, діалоги, писанина для себе. Одного разу на відпочинку у Карпатах, у Гребенові, побачила на березі річки Зелем'янки закинуту напівзруйновану будівлю. Таких будівельних викиднів у роки економічного занепаду у горах не бракувало. З провалля вікон пнулись до сонця гілки, ув'язнених арматурою і бетоном дерев і кущів. Уздовж цього плоду збочинських стосунків людини і природи тягнулася доріжка з бетонних плит в нікуди, просто у зарості бузини. Зі шпар між плитами лякало порожнечею провалля вічної темряви. Поки повертались на базу, Галя розповіла дітям історію, яку придумала по дорозі. Це був фільм жахів про зміїне місто у закинутій карпатській будівлі. Фільм про те, як природа мститься людям за насилля над собою. Хлопці слухали, роззявивши роти, а вона думала, треба записати. Це ж готовий сценарій. Завтра запишу. Але пролетіло завтра, промайнуло післязавтра, минув тиждень, закінчилася відпустка, розпочався новий робочий рік, а вона так нічого і не написала. Натомість дуже швидко забула деталі, героїв і навіть фабулу. Пам'ятала лише, що події в її історії розгорталися динамічно і моторошно, аж мурашки бігли по шкірі. Вона і далі працювала в газеті, але вже була впевнена, що незабаром у її житті відбудуться зміни. Уява малювала журнал глянцевий про неординарних людей для неординарного читача. Назва його точно передавала б зміст «Цікаво жити». Не маючи жодних варіантів щодо фінансової бази майбутнього видання, протягом кількох місяців після роботи і у вихідні Галя завзято займалася підготовкою ґрунту для майбутнього видання. Завела два грубі блокноти, в одному записувала ціни на оренду приміщень, друкарські послуги в різних друкарнях, тези розмов з фахівцями, друкарями, комп'ютерниками, дизайнерами, розповсюджувачами, їхні поради. Другий блокнот «Утрачена можливість. Україна – це я». І згадувала нічні ідеї. Чоловік мовчки спостерігав за її бурхливою діяльністю. Якось вона сказала Вікторові, якщо зробити такий журнал, як я придумала,
це буде класний бізнес і прибуткова справа. Він запитав, чи вона знає про те, скільки вітчизняних журналів змушені були закритися саме з протилежної причини. І чи вона свідома того, що всі теперішні успішні медіапроекти – це чужі відгалуження, а стовбури з корінням в Росії, Швеції, Німеччині. Вона відповіла, що такого, як вона придумала, не робить ніхто, і що на неї, окрім власної фантазії і потужного досвіду, працюватиме фактор людських стосунків. З багатьма відомими людьми вона свого часу робила такі визначальні, пам'ятні інтерв'ю, що навіть через роки, називаючи себе у телефонній розмові, чула відповідь: «Звичайно, пам'ятаю. Дуже приємно вас чути. Час пустити у справу цей капітал, накопичений роками». «Ти поганий менеджер свого часу», – не поступався Віктор. «Тягнеш і свою, і чужу роботу. З такими звичками твоє місце серед заступників». Вона брала до рук книгу і демонстративно виходила з кімнати. «Нема, мовляв, з ким говорити. Де твоя команда? З ким робитимеш журнал?» – запитував Віктор через кілька днів. «Команда?» – підхоплювалася Галя. «Та я ще нікому нічого не говорила, крім двох найближчих подруг. А уже звідусіль пропонують себе такі люди, з якими за будь-який проект можна братися. Я впевнена в успіху. Мені потрібні лише гроші». «Люди у таких випадках починають з бізнес-плану», – сказав одного вечора Віктор. «У мене є бізнес-план». Вона принесла зі спальні блокнот. Він переглянув її записки, кілька разів видав зверхнє «пс». Вона терпляче чекала, ледве себе стримуючи. Хотілося вихопити з його рук блокнот і дати ним чоловікові по голові. Нарешті Віктор запитав: «Для чого відразу створювати власну систему розповсюдження? Можна спочатку скористатися послугами однієї з уже існуючих». І вона полегшено зітхнула. Він дасть гроші. Тепер, коли минуло 2 роки, як почав виходити журнал «Цікаво жити», Галя могла нарешті зізнатися собі у тому, що хоч і була впевнена в успіху, але не настільки, як показувала у перші організаційні місяці чоловікові, його товаришу, який став її партнером по бізнесу, подругам і тим, кого збирала в команду. Під ранок, коли не спалося, вона не раз впадала в паніку. Було страшно, що нічого не вийде. Уява малювала моторошні картинки. Люди, які пішли за нею, опиняються без роботи, журнал не купують, гроші Віктора і його компаньйона пропадають. Але вранці вона казала собі, що все йде як слід. І сьогодні вона зробить ще один, бодай маленький крок уперед. Одягалася як переможниця, варила собі міцну каву і йшла до людей. Чому ж тепер, коли справи у журналі нарешті вирівнялися, з'явилося знайоме по газеті відчуття біганини по колу? Що знову не так? Чому вимріяний журнал вже не тішить? І звідки відчуття, що було вже як у дитячій грі, тепліше, тепліше, і раптом замість гаряче, знову стало холодно, холодно? Спробуєш це пояснити, нехай навіть і подругам, які завжди на твоєму боці, не зрозуміють. Скажуть, що від добра добра не шукають. Все так. Але чому на душі так мулько? Що їй ще треба? Фіалки щосереди. Лискучих від вечірнього дощу, імпресіоністська мжичка додала пейзажу переконливості. Побачили б таку акварель в крамниці чи на виставці, відразу пізнали б. За завісою дощу саме Львів. «Я колись бачила подібну картину із квартири одного знайомого», – згадала Ірина. «Ігоря?» – уточнила Луїза.
Ні, Сергія, пам'ятаєш? Він мав тут неподалік кавалерку. Малесеньке помешкання із газовою плитою в коридорі та входом з балкону. Тіснява навіть для одного. Але з вікна відкривався фантастичний краєвид. До самого горизонту дахи, дахи. Можна було спостерігати, як жінки розвішують білизну на балконах внутрішніх двориків. Або позмагатися у грі, хто швидше знайде 10 котів. І нарахувати їх з півтора десятка. Якось, коли ми вже втомилися одне від одного, Сергій запитав, чим мене ще приваблюють наші зустрічі? Я відповіла, краєвидом з вікна. Не образився? Чого б це? Він визнавав за мною свободу слова і волив уявлення. Рідкісний тип чоловіка, прокоментувала Луїза. А також мітингів і демонстрацій. Вимираючий вид, свободу пересування, листування. Таких не буває, Ірко. У тому то й річ. Дівчата засміялися. А чому розбіглися? Тільки не дуркуй, скажи чесно. Кажу. Почав обмежувати всі вище згадані свободи. Чудес не буває. Мені хотілося, щоб він був таким, яким я його собі не уявляла, а він був таким, який був. Мав звичку вирішувати за мене, контролювати мої вчинки, захоплювати мій життєвий простір. З ким це ти щойно розмовляла по телефону? Хто цей чолов'яга, з яким ти привіталася? Куди це ти так вирядилася? І головне, тон, такий зневажливий, контролюючий, зверхній, мовляв, знаємо ми вас, бабів. Аж кортіло дати йому правдивий привід для підозр. Ірина у стосунках з чоловіками не терпіла монотонності і половинчастості, як Луїза з місцями роботи, і легко ставила крапку у відносинах, наступного ж дня відчуваючи готовність до нового пошуку. «Не страшно щоразу залишатися самі?» – запитала Мада. «А чого боятися?» У голосі Ірини знову забриніли нотки веселої зухвалості. «Це ж тимчасова самотність. Будь-якого дня, за будь-яким рогом, я можу зустріти його. Навіть сміття виношу, попередньо причепурившись перед дзеркалом. Раптом він уже вирушив на зустріч, щойно викинувши із свого життя тягар минулого». Ірина вдалася у свою рідну тітку Улю та була красунею у молоді роки. Згодом важко переживала ранню інвалідність, але не визнавала себе переможеною. Сидячи у візочку, перекидала руками позбавлені чутливості ноги, немов корабельні канати, і утішала подруг племінниці, коли вони розходилися зі своїми хлопцями чи чоловіками. Чого засумувала? Кохання важко знайти. Що з того, що він виявився не мужчиною твого життя? І наступний може виявитися не твоїм. І ще один, і ще. Мені б ноги. Я б шукала свою половинку, того одного єдиного, поки б не знайшла. Хай би хоч сотню перебрала. За сусіднім столиком чоловік, жінка і дитина їли морозиво. Жінка навела на своїх хлопців об'єктив фотоапарату, скомандувала «Ближче один до одного, ближче, усміхайтеся». Тато з сином слухняно зблизили голови, волосся в обох однаково стирчало їжачком. За їхніми спинами відкривалась панорама мокрих дахів. Гарний мав вийти кадр. Блимнув спав. Чоловік щось тихо говорив хлопчикові, показуючи на вікно. Малюк перепитав його, сказавши, мабуть, щось смішне, бо тато розреготався. Хлопчик, дивлячись на нього, теж, жінка залишалася незворушною. Вона уважно вивчала рахунок і нагадувала серйозну виховательку двох братів. Коли сім'я направилась до виходу, офіціант розкрив шкіряну книжечку з рахунком, у яку мати сімейства вклала кілька купюр,
і розчаровано закрив. Мабуть, йому зовсім нічого не залишалося на чай. «Ніколи б не змогла так поводитись з чоловіком», – заговорила Галя. «Вона ж біля нього як мама. Хоча, може, його саме це і влаштовує. У кожній сім'ї свої мухи. Колись я думала, що наш шлюб з Віктором ненадовго. А потім, через років 15, зрозуміла, що ми залишаємося разом, мабуть, тільки через одну причину. Не контролюємо одне одного. Не тримаємо біля себе насильно. Даємо одне одному свободу. Я б довго не витримала, якби щовечора чоловік заводив одне й те саме. Де була? З ким спілкувалася? Та і я не чіпляюсь до нього. Знову зібрався до Петра в карти грати. Не набридло? І не телефоную по кілька разів на день. Де ти? Чий там голос поруч? Багато речей, через які жінки влаштовують істерики, сприймаю спокійно. Як вчора, нагадала Ірина. Я ж не кажу, що ми не сваримося, погодилася Галя. Якщо мене щось справді виводить з себе, я не стримуюся, як учора. Іноді Віктор мене бісить так, що, здається, вбила б його. Але через дрібниці не смикаю. Не пиляю, як бензопила дружба, хоча трохи більше б уваги від нього не зашкодило. А я думаю, чоловікові треба говорити про те, що тебе не влаштовує, сказала Магда. Всі проблеми варто проговорювати, особливо дрібні, бо вони накопичуються і врешті-решт стають вирішальними, а натяки не допомагають, чоловіки їх не розуміють. «Припини!» – відмахнулася Галя. «Хоч натяками, хоч прямим текстом, а чоловік перевихованню не піддається, безнадійна справа. Який є, таким і сприймай. Або відразу розбігайтеся». «Чому? Ми усі впливаємо одне на одного», – наполягала Магда. «Тільки слід зрозуміти, чому він робить саме так». І поговорити з ним чесно і відверто. От Віктор, якщо йому сказати, як твоя галка смачно пече, він мовчки втовче півпляцка. Півпляцок – торт-перекладинець з кількох коржів, перемащених кремом. І на тому крапка. Не словом, а ділом оцінить. Проте, якщо солодке не вдалося, розповість про це всім. Галка вчора таке чудо спекла, мало зуби не поламав. Ми вже до цього звикли. А сторонній людині дивно. Що то, мовляв, за стосунки? Що то за ставлення до жінки? А знаєте, чому він так робить? Та ж характер має, не приведи Господи. Пояснюю. Тим більше, що він сам, мабуть, цього не усвідомлює. Знаєте, що це? Забобони. Відголоски стародавніх марновірних уявлень. Як у нас на Західній Україні кажуть про немовля, зазираючи у візочок. Тьху, яке погане! Тьху, яке паскудне! Захищають його фразами-перевертнями. І Віктор уникає хвалити Галку. Зауважте, підсвідомо уникає, тому що боїться втратити те, що має. І це хороше бажання виливається в таку викривлену форму. Ну що, смішного кажу, ото дурепи. Та ми не над суттю сміємося, а над тим, як ти це говориш, усміхалися подруги. Та я, дівчата, і сама всі ці сюсі-пусі не люблю, не зовсім переконливо зауважила Галя. Зая, сонечко, ластівко, ні, це не для мене. А я люблю, не заспокоюю. Ні на кого іншого, крім свого чоловіка, навіть оком не накинула. «Ти уніком, Магдо». «А ви впевнені, що все про мене знаєте?» – запитала Магда таким тоном, що за столом запала тиша. За сусіднім столиком, відповідно до надзвичайності моменту, упало на підлогу і дзвінко розлетілось на друзки керамічне горнятко із залишками кави. Магда відвернулась до вікна, по якому стікали краплі дощу. Від її веселого піднесення не залишилося й сліду. Подруги затамували подих, перезирнулися.
що відбувається?» І Магда не витримала, пирскнула зі сміху. «Повірили? А коли повірили? Щойно? Чи кілька секунд тому?» Веселою скоромовкою з'ясувала вона. Магдо за 25 років подружнього життя дуже вдало зімітувала вона інтонації Галі. Ні з ким, ніде, ніколи. Які три пари очей, з яким подивом дивились на мене. Де мій фотоапарат? Краща картина тижня. «Луїзо, а ти чого мовчиш?» смикнула Галя мовчазну Луїзу. «Галко, ну ти стрілочник, як завжди», озвалася подруга. «Як щось не по тобі, гоп», і перевела стрілки на іншу колію. А я сиджу, мовчу і чекаю. Коли мене запитають, чого мовчиш, Луїзо? Може, є на те підстави, Луїзо? Вона усміхнулася, і, побачивши цю промовисту посмішку, на неї дружньо насіли з запитаннями. «У нас тут, мовляв, під носом щось відбувається, а ми нічого не знаємо. Говори, подруго». І Луїза розповіла історію про те, як кілька днів тому у її квартирі проводка не витримала напруги. Вранці перед роботою зникло світло в передпокої, на кухні, в ванні, навіть кави не вдалось попити. Електрочайник прикипів вилкою до розетки. «Чого сумна, невесела?» – запитав у ліфті кінь, коли вони піднімались у редакцію. І вона несподівано для себе пожалілася йому на побутові війни місцевого значення і на свою чергову поразку цьому вічному двобої. Увечері він приїхав до неї, оглянув обсяг робіт і уже через 10 хвилин дзвонив сусідові у двері, щоб позичити інструмент. Полагодив у розетку, повернув світло у хату, ще й зробив так, аби у бачку не шуміла вода. Луїза спостерігала, як він упевнено з усім вправляється, без жодного зайвого руху. У її помешканні, немов би, відбувалося захоплююче шоу Девіда Копперфілда. І вона не у змозі була відвести погляд від рук фокусника. Їй згадався Степан, з яким у неї так нічого путнього й не вийшло. Він почувався у гостях, як удома, і з задоволенням влаштовувався на її дивані з пультом від телевізора в руці, і не помічав ані розетку з оголеними дротами, що звисала зі стіни над головою, ані торшер, у якому постійно блимали і перегоряли лампочки. «І що?» – слухачки забажали продовження. «Нічого», – поставила крапку Луїза. «Не хочеш поки що говорити – не говори», – підтримала Магда, якій дуже хотілося дізнатися, чим все вчора закінчилося. «Найсексуальніший вигляд, скажу я вам», – вирішила дещо додати Луїза. Має чоловік з викруткою чи молотком в руках, захоплений прибиванням полички або ремонтом проводки. Нічого не можу з собою зробити, дівчата. Як побачу хлопа, який вправно цвях у стінку забиває, відразу ж накриває хвиля захоплення. Це тому, пояснила Магда, що для тебе побутові проблеми – вища математика, вони тебе паралізують. Пам'ятаєш, як ти ремонт ледве пережила? Магда сьогодні була в ударі. Майже не змовкала. Ірина ж переважно мовчала, слухала і з задоволенням перебуваючи у режимі споглядання. І настрій поліпшується, на душі розвиднюється. Кращого сеансу групового психологічного розвантаження годі й придумати. От, наприклад, запитання. Чи варто йти в перукарню? У своєму салоні мод, де працювали самі жінки, Ірині ніколи б не спало на думку виставляти цю приватну тему на загальне обговорення. А тут можна, просто посеред репліки Магди. Штапики ми з тобою, Луїзко, купували там, де й дюбеля, я це добре пам'ятаю. Вставити запитання. Дівчата, може мені варто кардинально змінити стрижку? І дівчата, мовчки оцінивши твою зачіску, висунуть по кілька переконливих аргументів за чи проти. Швидше за.
бо якщо Ірина запитує, отже вже зважилася на експеримент. Стрижки вона міняла часто, під настрій, під подію, під нове захоплення. Залишалася постійною лише щодо кольору воронячого крила. Луїза теж полюбляла змінювати зачіски, але завжди на довгому волоссі. Довге волосся, говорила вона, найпереконливіша принада жінки. Збирала свої вогняні кучері у хвіст, піднімала у високу зачіску, скручувала низьким джгутом на потилиці або підгортала і кріпила гренадлями. Гренадлі – шпильки для волосся. Та так, що складалося враження, ніби вона зважилася на стрижку каре. Подібні перукарські розваги не надто цікавили вічно заклопотану Галю. Їй влаштовував один і той самий каштановий колір і одна й та сама довжина по плечі. Магда ще в студентські часи знайшла свою стрижку і роками зберігала вірність класиці. Її попелясто русяве волосся слухняно тримало задану форму, дивувало рідкісним природним кольором, який не могла б дати жодна фарба. Замовили ще кави. «А може вина?» – запропонувала Луїза і знов покликала офіціанта. «У вас тут є червоне сухе?» – забула назву. «Дуже хороше. Місяці два тому саме тут куштувала. Воно має присмак шкіряних рукавичок і ледь відчутну нотку котячої сечі». Молоденький офіціант, на вигляд старшокласник, помітно знітився. На розгубленому обличчі виразно читалось запитання. «Ви це серйозно чи жартуєте?» «Піду пораджуся», – знайшов він вихід з ситуації та з удаваною солідністю, без зайвого поспіху, попрямував на кухню. «У них тут є сомельє?» – поцікавилась Магда. «До речі, сомельє – слово українського походження», – озвалась Луїза. «Не знали? Він сам налє». Магда усміхнулася і без зайвих вступів розповіла дівчатам свій сон. Ніби вона збиралась на прогулянку з маленьким хлопчиком. Він був смішний, заспані оченятка, русяве скуйовджене волосся. Вона шукала його шапочку і рукавички, дивуючись при цьому: літо ж на дворі, має бути тепло. Для чого шапочка і рукавички? «Маленький хлопчик – це до клопотів», – пояснила Галя. «Ти сама казала, що до книжкового форуму маєте видати кілька нових книжок». «Мадо, ти просто замерзла вночі», – висловила свою версію Ірина. «Тому й теплі речі у вісні шукала». «Я перепрошую». Біля їх столика знов стояв хлопчина-офіціант. Якщо в тому вині був присутній ще й виразний акцент гіркого перцю, «то ви у нас куштували італійське Монтеполі 2003 року», – повідомив офіціант. «Або це було грузинське, це Нандалі». «А, згадала», – зраділа Луїза, – «це було кларет, французьке вино, точно». «Забула, а тепер згадала, вибачте. Принесіть нам, будь ласка, пляшечку».Обіцяних рукавичок, а четверта мовчки насолоджувалася рідкісним букетом, розмова пустилася берега. Пішла у багатоканальному режимі, паралельними потоками, перехресними запитаннями. «Хто бачив Стахівську? Вона якийсь курс омолодження пройшла, виглядає супер, 10 років мінус. А тут, на манжетах, з-під комірця таке штивне, штивне, густе, тверде, негнуче. Мережево тон у тон. З конем будемо знімати передачу про наслідки невдалих пластичних операцій. Там таке трапляється. Повіки часом до кінця не стуляються, уявляєте? Отак виглядає. Кліп-кліп, кліп-кліп, жах. Дівчата, уколи ботокса. Це повний відстій.
То це ж не операція. Звісно, не операція, це уколи. Але отрута, вона і є отрута. А я йому кажу, чого ви мене умовляєте? Я ж сама бачу, що мені це не пасує. Я добре знаю свою довжину, моя довжина трохи за коліно. Стрибали, як блощиці, з теми на тему, не забуваючи, однак, повернутися до перерваної, говорили одночасно про різне, парами, склад яких раз у раз змінювався. Прощаючись, зробили висновок. Для нормальної розмови часу, як завжди, забракло. Ірина. Біля озера. Уже двічі їздили з Борисом та його колегою Геннадієм Левковичем і його дружиною відпочивати на Гуцульський плес. Через годину-другу, у перший день знайомства, Ірина несподівано для себе і на подив Бориса перейшла з новими знайомими на «ти». А під кінець дня Ірина зрозуміла, що Геннадій Левкович їй подобається. Наразі це було просто приємне відчуття носити у душі приховану більше, ніж дружню симпатію до чоловіка, з яким ніколи за жодних обставин нічого не могло бути. Не могло тому, що, по-перше, він був другом Бориса, по-друге, в нього була приємна дружина, уважна, відкрита і комфортна у спілкуванні. Ірина лише переодягнула б її в інші речі. Вона часто грала у таку гру, переодягала жінок, що заходили у маршрутку, або йшли її назустріч вулицею. Від одної вона подумки забирала сумочку, віддавала іншій, а ті, що лишились без торбинки, підбирала у своїй уяві щось від інших жінок, або із свого гардеробу чи з нової колекції. Комусь міняла колготи з густокоричневих на ніжно-тілесні, або думала, ця сукня могла би стати основою для елегантної капсули. Але у цьому чужорідному оточенні вона губиться, а жінка у ній стає невиразною сірою мишкою. Ірина завжди відзначала жінок, одягнутих не просто добре і продумано, а по-новаторськи несподівано. Щоправда, це траплялося дуже рідко. Ці жінки теж зупиняли на ній погляди, помічаючи деталі. І вона фотографувала їх поглядом, запам'ятовувала від виразу обличчя до якоїсь особливої дрібнички в костюмі. Це могла бути смарагдова плямка, яскраві рукавички в оточенні всього чорного, або футболка з портретом героя мультфільму під діловим костюмом. З Ірини у разі потреби вийшов би досконалий свідок з вбрання. Юлю, дружину Геннадія Левковича, їй захотілося переодягнути з першого ж погляду, зробити їй іншу стрижку, змити недоречні тіні та чіткий контур підводки очей і запропонувати новий макіяж з м'якими розтушованими лініями. Попрацювати над її жестами, яким бракує витонченості, і над помітно важкою ходою. А у Геннадієві Левковичу нічого змінювати не хотілося, лише дивитись на нього, спостерігати за більше захоплюється цим чоловіком та його героїчними спробами тримати в рамках пристойності біля жінки найближчого друга. Можливо, так на неї діяло ім'я. Подібні збіги у її житті вже траплялися. Протягом багатьох років в неї були закохані двоє чоловіків, які народилися в один день. Може, і справді є магія цифр та імен. Цього разу знову їхали відпочивати чотирьох на суботу і неділю. Геннадій Левкович домовився про мисливський будиночок, про рибалку, про гулянки озером на човні. Напередодні ввечері Ірина пофарбувала волосся і зробила мустік-маск. Від цієї маски шкіру обличчя приємно пощипувало. Після процедури на чолі та біля губ зникали тоненькі зморшки, щоб зранку з'явитися знову. Але вона вдавалась до цих нескладних маніпуляцій не заради тимчасового ефекту,
а заради освіжаючого відчуття я собою займаюся. Це додавало впевненості. Ніщо не може заскочити мене зненацька і змусити зніяковіти жоден сторонній погляд. Маю свіжий манікюр, ретельно поголені ноги, доглянути волосся. А внизу спини, трошки нижче поперека, маленьке тимчасове татуювання. Трилисник конюшини. Забавка, яка незабаром набридне і зійде без сліду. Одяг на два неповні дні Ірина збирала 2 години. У трикімнатній квартирі старого австрійського будинку одну кімнату займала вона. В другій була колишня дитяча, тепер дівоча, там господарювала її 17-річна Сонька. Третю кімнату, гардеробну, мама з донькою ділили на двох. Та й частина речей та аксесуарів були в них спільними. «Беру смугасту вітрівку», – попереджала донька. «Єгипетські сандалії сьогодні мої», – відповідала мати. Подібний обмін репліками відбувався чи не щоранку. Уздовж двох стін у гардеробній стояли кронштейни з вішаками для одягу. Стелажі з поличками були заставлені коробками з капелюхами, рукавичками, шаликами. Нижній ярус займало взуття на всі сезони. Старовинне на повний зріст дзеркало в кованій рамі давало можливість оглянути себе з ніг до голови. Подруги найбільше любили саме цю кімнату. І навіть загостювавши, могли залишитися ночувати на вузькій кушетці посеред гардеробної. На цю кушетку Ірина мала звичку викидати все, що їй хотілося взяти у дорогу. А потім повертала зайве назад, на вішаки й полички. Старовинний манекен на троїстій чавунній ніжці, його колись подарувала тітка Уляна, наразі стояв голий. Зазвичай Ірина одягала його у приготовлений ввечері комплект одягу. Поруч ставила відповідне взуття. Це давало можливість при бажанні подовше поніжитись в ліжку, а потім зібратися і вийти з дому за лічені хвилини. Надто азартно Ірина накладала на кушетку все, що могло знадобитися на березі озера. Взуття, трусики, шалики, хустки, купальники, браслети, шинні прикраси, сонячні окуляри, парео, шкарпетки, ліфчики, ремінці – що робиться?» – зазирнула в гардеробну Сонька. «Ти ж з нами не хочеш?» – відповіла Ірина. «Де новий журнал? Візьму з собою». «У туалеті, але він тобі на озері не знадобиться». «Мам, я завтра влаштовую у нас вечірку, ти не проти?» «Ну, я пішла». «Сонько, щоб додому не пізніше 10-ї, я не лягатиму, поки не прийдеш». Далі йшов нелегкий у ритуалі збирання речей етап від бракування зайвого. До ацтеківської спіднички пасував теракотовий топік та тепла бобка бежевого кольору, тому синя курточка відправилась назад на вішачок до наступного. Хоча які білі в лісі. Половина речей, витягнутих на кушетку, знову повернулась на своє місце, а переповнена валіза ледве закрилася, ховаючи за блискавкою варіанти на будь-який розвиток подій. На випадок спеки, зливи, кількаденного дрейфування в човні та несподіваного віп-прийому у коктейльних сукнях на березі. Ірина була живим запереченням усталеної думки про чоботаря без чобіт. Більшість її колег-дизайнерів настільки втомлювалися фантазувати ідеями у професійній сфері, що самі одягалися дуже просто, тижнями не вилазячи із джинсів та футболок. Їй же подобалось не лише створювати одяг для своїх авторських колекцій та складати гардероби заможним жінкам, як дорогооплачуваний шопер, але й натхненно і зі смаком одягатися самій. Під хороший настрій вона виходила з дому, немов картинка з журналу мод, і у салоні на неї збігалися подивитися, щоб запам'ятати ідеї або отримати поштовх
для народження своїх. Будиночок єгеря був оточений височезними соснами. На гітому сонцем повітрі стояв аромат хвої і м'яти, а шкура ведмедя на стіні гостьової кімнати підгонила пилюкою. Ірина відчула це, оглядаючи тимчасове помешкання. Вирішили їсти на вулиці під соснами за грубо збитим дерев'яним столом. Ірина переодягнулась до вечері. І ці хлопці сказали, що зніматимуть фільм про свій клас і школу, розповідала дружина Геннадія за столом. Їм дозволили взяти кінокамеру. В результаті вийшов нібито хороший фільм, який показали на випускному вечорі, а потім з'ясувалося, що одночасно вони зробили й інший фільм. Знущалися над своїми ровесниками перед камерою. Одного хлопця намагалися запхати головою в унітаз. Імітували статевий акт. Просто жах. «Ти бачила цей фільм?» – запитала Ірина. «Звідки? Я про це в газеті читала. Тепер відкривають справи проти тих покидьків. Вони вже, до речі, студенти. Лише тепер комусь з батьків потерпілих касета потрапила на очі. Я б таких у тюрму, без суду і слідства. Для чого жертвам тримати удома касету зі знущаннями над собою?» – засумнівалася Ірина. «Може, вони всі разом просто дуріли перед камерою і давали пхати голови в унітаз?» «Добре, що свого часу вчителі не бачили деяких наших ігор», – озвався Геннадій. «Теж би вирішили, що за ними тюрма плаче. Підлітку краще авансом довіри передати, аніж не додати». «Геник, про що ти говориш? Ти б нашого Максима побачив в таких кадрах, якщо він би бив, чи його б, і що б сказав, які ігри дурні?» «Але це швидше за все саме дурні ігри», – не вступався Геннадій. Ірина мовчала. Щось щемливе врухнулося з душі, і у пам'яті сплив давній випадок. Вона навчалась тоді в 10 класі. Батько військовий служив у Ємені, мама поїхала з ним, а дітей школярів брати з собою було заборонено, тому Ірину залишили у столиці, в інтернаті для дітей консульських працівників, дипломатів та військових аташе, які працювали за кордоном. Якось у ніч проти неділі, коли однокласниць розібрали з інтернату по домівках родичі, вона опинилася у дівочій спальні сама. Заснула і раптом ніби від поштовху розплющила очі. У дверному отворі, у прямокутнику світла, що падав з коридору, стояв Сашко. Їх в інтернаті вважали парою, казали, Саня з Іркою ходять. Вони справді ходили, тримаючись за руки, цілувалися на інтернатських сходах до солодкого ниття внизу живота і будували плани на майбутнє. «Спочатку у нас буде хлопчик», – обіцяв Сашко. «Чому хлопчик?»